adjectives, adverbs. Прикметники, прислівники. Adjectives, прикметники. Прикметники описують предмети, тобто вони вживаються з іменниками. Вони зазвичай ставляться перед іменником, але після дієслова to be – бути. For example, she is a good singer. Вона хороша співачка. Прикметник good – хороший вживаємо перед іменником singer – співачка. Прикметники мають одну форму для однини та множини, тобто вони не змінюються. Adverbs – прислівники. Прислівники описують дії, тобто вживаються з дієсловами. For example, she can sing very well. Вона може співати дуже добре. Прислівник well описує дію співати як добре. They left the house quickly. Вони пішли з дому швидко. Пішли як швидко. Прислівник quickly описує дію. Attention – увага. Є такі дієслова, з якими ми вживаємо завжди лише прикметники, а не прислівники. Це слова seem – здаватися, get – ставати, sound – звучати, feel – відчувати, почуватися, taste – смакувати, become – ставати, smell – пахнути, look – виглядати, stay – залишатися. Отже, з усіма цими дієсловами ми вживаємо прикметник, а не прислівник. For example, they seem tired. Вони здаються стомленими. The weather turned cold. Погода стала холоднішою. Tom looked unhappy. Том виглядав нещасливим. Adverbs of manner formation. Отже, як же утворюються прислівники способу дії? Прислівники способу дії відповідають на запитання how – як? І більшість прислівників способу дії утворюється від прикметників за допомогою додавання суфікса -ly. For example, slow – slowly. Повільний – slowly – повільно. У тих прикметників, які закінчуються на «ли», кінцева «і» випадає і додається літера «y». For example, simple – simply. Простий – просто. У прикметників, які закінчуються на приголосну та літеру «y», літера «y» випадає і додається суфікс «ily». For example, angry – angrily. Сердитий – сердито. До прикметників, які закінчуються на «l», додаємо «ly». Careful – carefully. Обережний – обережно. Irregular forms. Є такі слова, які потрібно запам'ятати. Тобто, вони мають особливі форми, будучи прислівниками. Прикметник good має форму прислівника well. Хороший – добре. Прикметник fast – швидкий має форму fast – швидко. Hard – наполегливий, hard – наполегливо. Early – ранній, early – рано. Late – пізній, late – пізно. High – високий, high – високо. Ці слова потрібно запам'ятати. For example, she's always late for school.
Вона завжди запізнюється до школи. Слово late у даному контексті є прикметником. She woke up late last Friday. Вона прокинулася пізно минулої п'ятниці. Слово late у даному контексті є прислівником. Physics is hard. Фізика важка. Слово hard є прикметником. My parents always work hard. Мої батьки завжди працюють наполегливо. Hard є прислівником. Олена is a good pupil. Good є прикметником. Олена – хороша учениця. Children sang well at the concert. Well – прислівник. Діти добре співали на концерті.